Під сесійною залою Житомирської міської ради очікували на важливе рішення працівники професійно-технічних закладів освіти. Питання про включення закладів ПТУ до комунальної мережі міста депутати розглянули першим. І попри провокації, в сесійній залі 35 депутатів проголосували «за». Передача фінансування ПТУ коштує Житомиру бюджету розвитку. Як буде фінансуватись освітня галузь, пояснив народний депутат України Борислав Розенблат. Прийнято законопроекти, два. Один до змін до бюджету 2016 року, а другий – зміни Міністерства освіти і науки. Про надання субвенції в розмірі 1 мільярда гривень на, згідно Конституції України, про середню освіту, забезпечення громадян середньої освіти. І в сумі там 992 мільйони гривень на підтримку робочих професій отримання. Після першого кварталу, коли будуть вже фінансові звіти Міністерства фінансів, ми будемо ставити на питання подальшого фінансування освіти, іменно про профтехосвіти. Народний обранець, знаючи це питання, пообіцяв клопотати про внесення відповідних змін до законодавства України, аби дати державну субвенцію у повному обсязі. Ми цю галузь не залишимо і підтримка буде вам. Я розумію, що сьогодні для депутатів дуже боляче віддавати кошти із бюджету розвитку нашого міста, але така сьогодні ситуація і ми впевнено будемо вам гарантувати, що ми будемо все-таки гроші в бюджеті країни, ми зміни внесемо до 2016 року бюджету, для того, щоб все-таки фінансувати не з місцевого бюджету, а з державного бюджету профтехосвіту в нашій Україні. Нагадаємо, що згідно із законом України про бюджет на 2016 рік фінансування ПТУ перекладається з державного бюджету на місцеві. Втім, немає можливості ефективного управління цими закладами, оскільки ні законодавство про місцеве самоврядування, ні про професійно-технічну освіту не передбачають повноважень міської ради управляти цими закладами.